До праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри, тільки що ми звершили за упокойну молитву за душі мільйонів голодом в Україні умерених. В цьому році сповнюється 80 років з тієї трагедії, яка відбулась в Україні в 1932 і 1933 роках. Такого знищення невинних людей історія не знає. І ради чого відбулося це злодійство? Це злодійство сталося тому, що українського народу в 1929 році за переписом було 85 мільйонів, а за переписом 1939 року їх стало 65 мільйонів. Таку кількість знищити в роки великого врожаю на Україні тяжко додуматись, але це сталося. І довгі роки цей злочин приховувався для того, щоб і український народ не знав, і світ не знав про такий злочин, який чинили більшовики над нашим українським народом. Але було дуже тяжко згадувати про цю подію, якби не було вічного життя. Але вічне життя є. І всі, хто був знищений голодом, продовжують існувати. Але своїми стражданнями, які можна прирівняти до страждання мучеників, закінчилось їх вічним життям. Вони існують і своєю смертю нагадують, що ніякий злочин не можна приховати. І тому тепер весь світ знає, що в 1932 і 1933 роках в Україні був геноцид. Ті, хто винні, намагаються і сьогодні сказати, що це був природний голод, яких в історії людства було багато. Так, дійсно, було багато голоду в історії людства –
Але це було знищення голодом мільйони невинних людей. Ми повинні не тільки пам'ятати про цей злочин, але ми повинні молитися за всіх, хто був замучений цим голодом. Треба сказати, що голод страшніший, ніж навіть страждання мучеників. Тому що мученики закінчували своє життя стражданнями і швидкою смертю. А ці, хто помирав з голоду, мучились не один день, а мучились довго і страждали від цих болістей. Тому нам завжди треба молитися, щоб Господь простив їх вільні і невільні гріхи і за їх страждання і терпіння дарував їм вічне блаженне життя, вічна пам'ять всім мільйонам спочилих наших батьків, дідів, матерів, братів і сестер. І нехай Господь простить і нам всі провини і прийме у своє небесне царство, коли прийде і наша черга. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.